З вами наша постійна рубрика «Презумпція оптимізму». І сьогодні ми радіємо тому, що в країні така сильна ринкова економіка, що вже скінчились місця для ринків, тому люди торгують не тільки у будинках, на площах та вулицях, але й посеред залізничних колій. Антикваріат, полуницю у листопаді та навіть кобру у Виноградові продають просто посеред залізничної колії. Мало хто знає, але торговий майданчик AliExpress названо саме на честь ринку у Виноградові. Ринок працює двічі на тиждень – по четвергах та неділях. У ті ж дні курсує електричка Виноградів-Хмільник. Вагони посеред базару не лякають ані торгівців, ані покупців. Дійсно, нема чого лякатись. Адже торгівля на коліях – практика розповсюджена у Таїланді, лідера у світовому рейтингу експортерів каучуку. І якщо ми не можемо знайти у себе стільки каучуку, щоб стати як Таїланд, то можемо хоча б почати продавати полуницю посеред залізничних колій. На стихійному базарі наприкінці осені можна знайти навіть полуницю. Коштує вона тут лише 10 гривень, щоправда, за 200 грамів. 10 гривень за 200 грам – це 50 гривень за кілограм. Тобто звичайна ціна за кілограм полуниці. Але якщо вже став на територію позитиву, то важко прибрати ногу назад у нейтральну реальність. Місцеві обоє обожнюють закуповуватись тут, бо ціни чи не вдвічі дешевше, ніж деінде. Купуйте, є у нас все, помідор, дешевий товар. Звичайно, тут дешевше, бо на інших ринках ти платиш більше за те, що тебе не зіб'є довбаний потяг. Досвідчені покупці кажуть, що найдешевше можна купити продукти за 15 секунд до прибуття потяга. Тоді продавці вже не дуже торгуються. Коли прибуває електричка, метушні більше. Продавці прибирають товар, який найближче до полотна. Вже 2 хвилини ми розповідаємо вам про торгівлю на коліях і досі не сказали головного, чи знаходиться цей стихійний ринок у санітарній зоні. І не скажемо, бо ринок знаходиться на території позитиву.